4 дні тому поблизу села Глибочиця на трасі Київ-Чоп з'явився контрольно-пропускний пункт із озброєними працівниками міліції. Ось таких 6 блокпостів зараз функціонує на в'їзді у Житомир. Працівникам міліції допомагають чергувати і громадські активісти. Перевіряють авто, чи не возять бувало у місто якісь небезпечні речовини чи зброю. Працівники зараз, згідно операції зброї, яка проходить по всій території держави, перевіряє транспортні засоби щодо перевезення вибухонебезпечних речовин, зброї, наркотиків. Тобто переважно якісь закордонні машини? Ну, зупиняються всі транспортні засоби, які можуть бути причетні до тих чи інших скоєння злочинів. Під час присутності знімальної групи новин твого регіону на блокпості зупинили на перевірку авто з російськими номерами. Нічого незаконного в авто не виявили і відпустили. Такий контрольно-пропускний пункт працює цілодобово. Працівники міліції змінюють один одного 3 рази на добу і чергують по 8 годин. Учасники самооборони Житомирщини чергують хто скільки може, дехто навіть і добу. У нас в місті перший блокпост. Спочатку почав працювати в селі Оліївка блокпост, потім Глибочиця, Левків, Бердичівське КП, Тетерівка і Іванівка буде. 6 по основним напрямкам 6 блокпостів. Також вже працюють блокпости по трасам, які це Бердичів, Кочерів, потім в Новоград-Волинському направленні, в Коростенському. Головна функція такого блокпосту при виникненні надзвичайної ситуації – допомогти врятувати життя працівникам міліції та активістам, які несуть там службу. Мішки, за якими у разі чого потрібно сховатися, наповнені піском. Патрульні кажуть, що від куль пістолетів це врятує. Громадські активісти на запитання, чи потрібні певні навики, аби нести варту разом з міліцією, зазначають, що потрібні. Треба уважність, спостережливість. Ну, у нас хлопці, в принципі, всі в основному підготовлені. Дуже багато молоді, які співпрацює, які знаходяться в нашій організації. І ми дуже раді цьому, що наша молодь є активна, молодь нашого міста. Так, дуже багато місцевого населення, зокрема з Глибочиці, люди нам дуже допомагають і продуктами, і дрова привезли нам, ну, в принципі, і мішки, і пісок, ну, і багато допомагають підприємці. Працівники міліції та активісти в один голос кажуть, що об'єдналися заради забезпечення порядку та охорони Житомира від можливих вторгнень провокаторів чи так званих сепаратистів. Юліана Паренько, Євген Єсеулов, телеканал СК.